yesterday was a German evening, and that we have played the king, the frog king. It's a fairy tale. It's a German fairy tale, and yes. So it was really funny for us, and I hope it was funny for the others too. It was pretty curious because it showed that some people could change some information or emotion when they are talking from each other to each other. Мы, в общем, делали два таких больших упражнения, которые имели целью дать попробовать разные формы коммуникации, близкие более-менее, собственно, диалоговым формам. And it was quite hard to think about which judgments are in this, for example, and that was, I think, the hardest, or with the feelings and to get which feelings are mentioned and so on. It was like a new perspective of speaking and listening, to be more like a listener who was listening like every time and could make like an order to understand the person, like what's the fact, and to sort it out in judgment. So it was very good for like for everything, like a normal conversation, but also in politics. Семейное дерево – это то, что может вызвать разговор о разных судьбах в одной семье, о разных событиях, которые вплетаются в жизнь человека, да, я имею в виду сейчас исторические события, и через семью, через то, как эти события повлияли на жизнь бабушки, дедушки, тети, дяди, мы даем возможность не просто знать какие-то даты из учебника, а попробовать прочувствовать эти события с точки зрения одной жизни, с точки зрения конкретного человека. Fajnie jednak jest wiedzieć coś o swojej rodzinie i ogólnie o historii swojej rodziny. Więc gdybym nie wiedział nic o swojej rodzinie, to czułbym się taki pusty. This tour isn't really finished, but maybe if I improve it, I would like to show it for my children, if I will have it, them, and maybe they will be interesting in my family, in also them family. Ciekawą rzeczą było zbieranie materiałów, ponieważ można było dowiedzieć się czegoś ciekawego o swojej rodzinie, czegoś, czego może się wcześniej nie wiedziało. Tak jak ja na przykład dowiedziałem się o tym, że no, brat mojego dziadka był w domu dziecka i później w rodzinie zastępczej. Ja tego wcześniej nie wiedziałem, dowiedziałem się tego właśnie podczas zbierania materiałów. Przygotowanie tego drzewa genealogicznego było również ciekawe, ponieważ mogłam zgromadzić wiele zdjęć, których wcześniej nie widziałam. Mogłam się spotkać z członkami rodziny, z którymi dawno nie miałam kontaktu. I możliwość poczuć to, co im mówią, також приєднуються якби до цього цінного, да, до родини іншої людини. Тому для мене особисто це є дуже важливою річчю для подібних тренінгів, для зустрічей молоді, для побудови міжкультурної комунікації. Лінія часу, яку ми сьогодні робили, особисто мені показала, що дуже часто події, які ми вивчаємо в книжках, безумовно впливають на наше життя. І родинні історії, родинні радості, родинні трагедії, вони насправді набагато щиріші і набагато показовіші, ніж книжкові факти.
було багато спільного в лінії часу, але кожен учасник проекту намагався вибрати щось особливе, щось цінне та важливе для нього. Щодо тюрми, то для мене було дуже важливо побачити іншу точку зору на певні ситуації, тому що там, де я живу, ну, напевне, не сприймаються ті події, які, про які ми сьогодні почули, не сприймаються так, як вони є насправді. Дуже важливо вміти приймати якусь іншу правду, тому що не може бути однієї правди. На одну якусь подію, на щось таке одне, на якусь подію, існує багато різних таких правд, які потрібно сприймати і, ну так, які потрібно сприймати. І дуже часто, коли є якась велика подія, наприклад, Друга світова війна, то вона тягне за собою малесенькі події, і це конфліктні ситуації між країнами і між людьми. І дуже часто це конфліктні ситуації, маленькі конфліктні ситуації, які можуть викликати бурю емоцій і якихось суперечок, можливо, між країнами і між людьми. І тому над цим потрібно працювати і говорити про це. Для мене діалог – це такий різновид спілкування, коли люди можуть говорити про важливі емоційні болючі питання, в даному випадку пов'язані з історією чи з якимись історичними подіями, які різними сторонами події бачаться дуже по-різному. Частина цього процесу, чи головна ознака, коли люди дійсно чують те, що інші люди дійсно кажуть. І тут це відбувається в різних формах. Якщо ходять вчення на темат діалогу, то дуже мені подобали ці вчення в групах. То можна ще допитати, можна цілком більше довідатися з історії. Więc файно було власне ніби трохи штучно, але розділити історію кожної особи на те частини. Dla mnie takimi najważniejszymi rzeczami była po pierwsze zmiana. Tak jakby poczułam tą zmianę w sobie, że zobaczyłam, że naprawdę można zrobić coś w kierunku wzajemnej komunikacji, wzajemnego zrozumienia. Na przykład myślę, że ten projekt zachęcił mnie, żeby na przykład zostać wolontariuszem w jakiejś organizacji albo instytucji. Dla mnie naprawdę to stylki ідеї, стільки всього такого близького мені, що я не знаю просто, це як насправді як повітря, і це дуже надихає. І теж дуже хочу робити щось подібне для когось. Like information about other cultures so that I can explain our process. And you can talk to your friends to also take part with you, or to organize lectures. Like children with their homework or something like that, to integrate them. And you should be open for other cultures. The first step would be to reflect your own actions and feelings and thoughts and fears, so like to kind of analyze why you have them, to whether they're reasoned or not. To practice acceptance and tolerance. Like to preserve the memory by just talking about history and maybe also about this project. Learn more to understand international connections. Робити подібні проекти і розповідати те, що ми тут бачили, ну, взагалі, за всі етапи і те, що ми пережили. To behave yourself the same way you want to behave others. Багато вчитися, читати і цікавитися. Do not forget your history, so you can't get rid of. And it will help you to prevent some same mistakes in the future. Також це забувати минулі образи та не тримати зла. And to solve the world problems together. For example, the refugees and not to leave this, you know, such important things. Буду менше споживати ресурси, щоб побудувати соціально відповідальний бізнес,
І ви завжди можете до мене позвонити, написати, завжди має час. So make new friends from other countries, try to show your world and do the connections between your countries. Be tolerant and try to understand other cultures. Start thinking that everything will be fine, so just smile. We have to read the dialogue instead of fight. We can try to do something together. We should discuss some important problems, not to judge, because discussion is very important. Help other people, people who need help, be friendly to others. Also es war vorher, ich bin eigentlich nicht so der Quest-Fan. Und ich war ein bisschen skeptisch, als ich gesehen habe, wie lange auf dem Programm, also wie viel Zeit eingeplant war. Und dann haben wir angefangen und es hat einfach so viel Spaß gemacht. Also es war einfach so cool, zu den Stationen zu gehen und dann da zum Beispiel, wir waren in der Bücherei, in der Stadtbücherei und mussten dann nach einem Buch suchen und da waren dann auch Bilder von der Familie und ja, das war sehr, sehr schön gestaltet und irgendwie habe ich dadurch auch nochmal einen ganz neuen Blick auf Lviv als Stadt bekommen. Also irgendwie so diese historische Bedeutung ist einem bewusster geworden. Und auch dieses Rumlaufen, das als Gruppe machen, also ich fand es einfach genial. Das hat mir total viel Spaß gemacht. Останній, виявляєте, що останній квест, останній якийсь там задачу, яку ви повинні були зробити, нам подзвонили зі старої телефонної будки і сказали, слухайте, ви молодці, ви завершили той квест, і ми раді вам повідомити, що типу ви the champions.